З 1 квітня лікувальні заклади підписуватимуть із Національною службою здоров'я України контракти. Їх є 27 видів. Кожен із них передбачає різні пакети медпослуг і вимоги до їхнього надання. Інформація про контракти розміщуватимуть безпосередньо у медзакладі чи на сайті Нацслужби здоров'я України з більш детальною інформацією. В центрі системи стає не ліжко місце, а в центрі системи стає пацієнт і ті медичні послуги, які йому потрібні. Національна служба здоров'я України працює в інтересах третьої особи, тобто в інтересах пацієнта. Ми не фінансуємо ліжко місця, ми не фінансуємо клініки, ми не сплачуємо зарплатню лікарям. Ми закуповуємо послуги в інтересах пацієнта. Серед цих пакетів медпослуг є пріоритетні лікування інфаркту, інсульту, допомога при пологах та ендоскопічні дослідження для раннього виявлення онкологічних захворювань. В деяких закладах планується скорочення обсягу відповідно до тих 27 пакетів по смарт-тендеру, на яких вони законтрактуються. Однак, враховуючи той факт і економічну спроможність, яку ми прораховували на сьогодні, ми бачимо, що ці лікарні можуть надавати послуги і можуть бути спроможні в певних межах. Ну, але якщо людина не має декларації та електронного направлення, то вона може розраховувати лише на безкоштовну екстрену допомогу. За всі інші види медпослуг доведеться платити.